Як облаштовують парковки, як фіксують порушення і евакуюють автівки? Дніпро поділився своїм досвідом. З організації паркувального простору до обласного центру приїхала делегація представників місцевого самоврядування з 5 українських міст. Що їм показали та про що розповіли – дивіться далі в сюжеті. Комфортно та зручно у Дніпрі мають почуватися і пішоходи, і водії. Тому кілька років тому наше місто першим в Україні створило службу контролю за парковками. Щодня за дотриманням правил спостерігають 45 муніципальних інспекторів, перевіряючи, як водії прилаштовують свої автівки. У разі потреби виписують кермувальникам штраф або викликають евакуатор. Інспектори кажуть, кожного дня транспортують на штрафмайданчик до півсотні машин-порушників. У нас є передовий досвід використання і цифрових технологій, інформаційних технологій. Ми перші в Україні, хто запустив платне паркування, яке дозволило розвантажити центральну частину міста. Ми запровадили ефективний спосіб контролю та взаємодії з водіями. Інспекція по контролю за паркуванням працює у Дніпрі 2,5 роки. Подивитися на здобутки та обмінятися досвідом до нашого міста приїхали представники Полтави, Житомира, Вінниці, Києва та Миколаєва. Візитерам показали парковки, розповіли, як оплачуються послуги з паркування, як інспектори фіксують порушення і проводять евакуацію на штрафмайданчик. У міськраді кажуть, механізм повернення авто простий. Треба сплатити штраф і мати при собі документ, що посвідчує особу. Пишеться номер машини, потім фамілія, ім'я, ім'я нарушителя, мобільний номер його і висвітлюється вже сума евакуації. Сікідів настояв 1-2 і третій платіж – це йде штраф. Після екскурсії гості поділилися враженнями. Кажуть, їм сподобався комплексний підхід до організації паркувального простору. Зокрема, представник Миколаєва розповів, зараз вони вирішують ті ж самі проблеми і їм дуже згодиться досвід Дніпра. У нас є дуже велике бажання запровадити дані правила з паркування в своєму місті. Це дасть змогу більш розвантажити завантаженість транспортними засобами центр міста. І більш буде привабливий наш і центр міста, і взагалі місто в цілому для пішоходів, для гостей міста. Підсумовуючи візит, представники інспекції з питань паркування міськради Дніпра відзначили, за останні кілька років нас видимо поменшила кількість паркувань на пішохідних переходах та на зупинках громадського транспорту. А торік до міського бюджету потрапило майже 40 мільйонів гривень штрафів за неправильне паркування. Марія Трибушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».